А на Мелітопольському напрямку наразі позиційні бої відбуваються поблизу Роботиного та Вербового на південь від Гуляйполя. Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботиного. Офіційного підтвердження цьому немає. Та й у принципі, останнім часом інформація з цього напрямку подається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проекту Deep State фіксують штурми на південь від Роботиного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук в руки. За словами військового глядача Олександра Коваленка, тут росіяни діють силами 4-го десантно-штурмового полку зі складу 76-ї дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування, не критичне, до самого села вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок, але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботиним. За словами військового глядача Костянтина Машевця, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копанями. Але на думку Машевця, мета ворога трохи інше. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані – Роботине та Новопрокопівка – Роботине. Намагаючись примусити передові підрозділи ЗСУ, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки, під загрозою обходу з правого флангу відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів ЗСУ, які ведуть зараз бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим за першу позицію головного рубежу оборони противника. В атаках прийняли участь підрозділи 71-го мотострілецького полку, 42-ї мотострілецької дивізії, 58-ї загальновійськової армії та цілий ряд підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії. Головний сенс цих атак явно полягає у прагненні вийти на західну околицю села Роботине. На даний момент очевидно, що командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій у правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове. В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. В лобову силами побитих частини підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії, 58-ї загальновійськової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду силами 7-ї десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі північно-західніше Вербового закінчилась безрезультатно. До того ж, українське командування досить вдало перервало цю спробу, організувавши серію атак в напрямку села Новопрокопівка, ще північніше цієї ділянки, що в свою чергу взагалі поставило під сумнів доцільність атак російської десантури в районі Вербового. Думками Шевця, окупанти, очевидно, будуть прагнути відновити положення і надалі атакуючи на різних ділянках та напрямках. А на Бердянському напрямку, як пишуть західні аналітики, російські та українські війська не проводили наступальних дій. Та попри це окупанти не припиняли обстріли наших позицій. Відтак, за минулу добу ворог з артилерії та мінометів ударив по 10 навколишніх селищах. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут нашими захисниками та захисницями було відбито 5 атак. І от в той самий час міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив про нібито повне захоплення окупантами Мар'їнки. Таку заяву він зробив під час доповіді російському диктатору Володимиру Путіну. Втім, цю інформацію спростував спікер об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штопун, який підкреслив, що за місто тривають бої, і наші військові перебувають в адміністративних межах Мар'їнки. Як пишуть українські осінт-аналітики, ще декілька вулиць перебуває під нашим контролем, але, на жаль, 90% населеного пункту вже утримує ворог. З даними військового глядача Костянтина Машевця, останнім часом суттєво загострилася ситуація в районі Новомихайлівки. Після просування передових підрозділів противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка, ворог отримав можливість організувати наступ на позиції ЗСУ в районі Новомихайлівки з північного напрямку, що його командування і поспішило зробити силами підрозділів 33-го та 255-го мотострілецьких полків. В свою чергу, одночасно з цим противник прагне силами підрозділів 39-ї окремої мотострілецької бригади пробитися з боку Степного та Солодкого, також у бік Новомихайлівки, але з півдня та південно-східного напрямку. Зараз бої там тривають на ближніх підступах до Новомихайлівки. Найближчим часом противник з великою долею ймовірності атакує позиції ЗСУ по загальній дирекції Побєда Костянтинівка вздовж дороги Мар'їнка-Вугледар, аби зайти у тил та лівий фланг тактичній групі ЗСУ, яка обороняється в районі села Новомихайлівка. Але у загальному сенсі очевидно, що головною метою противника у районі південніше та південно-західніше Донецька є повна ліквідація Вугледарського плацдарму ЗСУ. Саме в такому контексті варто розглядати наполегливу активність військ противника в районі Мар'їнки, Шевченкового та Павлівки.